Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Якими можуть бути масштаби катастрофи, якщо російські окупанти підірвуть Запорізьку атомну електростанцію? Про це сьогодні поговоримо з завідувачем відділення атомної енергетики Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України, доктор технічних наук Володимир Борисенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо, що долучилися до розмови. Вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, якою нині є ситуація на Запорізькій атомній електростанції, як вона працює? Ну, станом на сьогодні Запорізька атомна станція не виробляє електрику. Уже з вересня 22-го року останній блок, який працював, був зупинений 11 вересня. Після цього станція знаходиться в зупиненому стані. За два блоки на період зимового місяців був знаходився в так званому гарячому стані для потреб технологічних, необхідно було виробляти пару. Ну, тому він знаходився в так званому гарячому стані, де цей пар міг вироблятися. А з квітня місяця шостий енергоблок переведений в холодний зупин, як і всі перший по четвертий, а п'ятий блок знаходиться і до нині в так званому гарячому зупині, в гарячому стані, хоча є припис нашої Державної інспекції з ядерного регулювання від 8 червня, що він теж має бути переведений в холодний зупин, але окупаційні влади поки що на Запорізькій станції не дозволяє оперативному персоналу виконати необхідні дії. Президент Володимир Зеленський повідомив, що росіяни, ймовірно, готують теракт на Запорізьку атомну електростанцію, який може призвести до викиду радіації. От якими можуть бути наслідки за різними сценаріями? Ну, станція знаходиться в замінованому стані, її периметр відразу практично, як і станція була захоплена в березні 22-го року, з тих пір. Ну, дещо змінилося. Акценти останнім часом, які ми чуємо з боку різних структур, вони стосуються саме того, що під час наступу української сторони Російська Федерація має змогу шантажувати українську сторону, погрожуючи підірвати Запорізьку станцію. Ну, це термін такий дуже широкий має зміст, що значить підірвати. Вони з метою нанести найбільше враження, можуть пошкодити станцію таким чином, що її практично неможливо буде експлуатувати в подальшому, або виконати якісь дії, які можуть призвести до радіаційним наслідкам. Це або пошкодити і підірвати сховища радіоактивних матеріалів, які зберігаються на Запорізькій станції, або, що найгірше, можуть пошкодити і якимось чином призвести до розповсюдження цих речовин, які накопичились в ядерному паливі, яке зберігається і на майданчику ядерної станції, так званого сховища відпрацьованого ядерного палива, ну, а також значна кількість палива знаходиться і в самих енергоблоках, як в активних зонах, так і в басейнах витримки. Зрозуміло, що важко достеменно так передбачити сценарії руйнування, можливих наслідків. У ЗМІ шириться інформація, що може бути гірше Чорнобиля, наскільки це так чи ні. І от за найгіршими прогнозами, скажімо так, що може бути, до чого готуватися? Ну, значить, що стосується радіаційних наслідків, то мінімальні наслідки можна очікувати при пошкодженні і підриві цього сховища радіоактивних матеріалів, яке буде призводити не дуже відносно великому забрудненню, або пошкодженню якимись вибуховими пристроями, або іншими якимись військовими засобами самих контейнерів зберігання відпрацьованого ядерного палива, яких на майданчику Запорізької станції сьогодні зберігається 174 контейнера, кожному приблизно там до 12 тонн палива. Ну, воно знаходиться в відносно прохолодному стані, тому його пошкодження без таких терористичних намірів не призведе к широкому розповсюдженню радіації. Це буде локальна радіаційна аварія, ну, що найбільше там на декілька кілометрів в випадку якихось сильних вітрів це забруднення може розповсюджуватись. А найгірший сценарій, в принципі, ну, гірше Чорнобиля взагалі це не може бути при вимкнених реакторах. Це реактори необхідно або виводити на потужність, щоб вони тривалий час працювали, хоча б там тиждень, два місяці, щоб там накопичилась відповідна велика кількість радіації. Бо сьогодні
кількість радіації, яка накопичена в паливі, яке зберігається в самих активних зонах або в басейнах витримки, вона вже там в тисячі, в три тисячі разів менше, ніж була при працюючому реакторі. Тому діапазон в порівнянні з Чорнобильською аварією буде в сотні тисяч разів менше, навіть на найгірших випадках. Ну, а найгірший випадок можна спрогнозувати, це саме блок, який знаходиться в гарячому стані, якщо вони зможуть його, незважаючи на приписи нашої державної інспекції, яка відповідає за безпеку цього енергоблока, ну, не відповідає, слідкує, то, відповідно, в даному випадку, в залежності від того, скільки цей блок може працювати на потужності, або скільки там накопиться цієї радіації. Ну, це буде вже довготривалий вже процес, це декілька діб, щоб запустити реактор, декілька діб, щоб він пропрацював. Ну, за цей час буде зрозуміло, які наміри, і можна буде застосовувати якийсь дипломатичний, військовий і інший вплив для того, щоб вплинули на осіб, які приймають такі рішення. І все ж, пане Володимире, ви говорите про те, так, що п'ятий енергоблок росіяни невідомо з яких причин не переводять у холодний зупин. От все ж, якщо говорити найбезглуздіші ймовірні дії з їхнього боку, ми не знаємо навіть, що може бути так у них на думці. Що може бути, якими можуть бути наслідки? Ну, саме п'ятий блок вони не вимикають, щоб було в них більше таких можливостей для шантажування української сторони. В цьому випадку, як коли енергоблок знаходиться в гарячому стані, то температура, там, теплоносія, обладнання, вона знаходиться там на рівні 250-280 градусів Цельсія, в холодному стані там порядка 70 градусів. Зрозуміло, що якщо пошкодити системи безпеки, які постійно забезпечують теплозйом, ну, відведення тепла від працюючого обладнання, то зрозуміло, що це обладнання, ну, буде знаходитися в гарячому стані, а так зване залишкове енерговиділення палива буде продовжувати його нагрівати. Ну і за певний час, ну, за розрахунками там від декількох тижнів до місяців, в залежності від сценарія, ця вода, якщо її не відновлювати, її постачання, і відновлювати ті системи, з якими вона подається, якщо їх можуть пошкодити, то можливі от найгірший сценарій, що паливо буде перегріватися при високих температурах, а можуть відбуватися процеси, пов'язані з руйнуванням оболонки палива, ну, відповідно, це відповідні бар'єри на пути розповсюдження радіоактивних речовин з самого палива в оточуюче середовище. Це один із бар'єрів. Ну, там далі ще є і захисна оболонка. Ну, тобто необхідно, якщо оцінювати там найгірші наслідки, то необхідно, щоб ці терористи, умовно кажучи, і навіть не умовно, вони пошкодили дуже багато фізичних бар'єрів для того, щоб ці радіоактивні речовини внаслідок таких дій через там тривалий період, декілька днів, а то навіть тижнів, змогли потрапити в оточуюче середовище. Пане Володимире, чи є необхідність в евакуації людей, які живуть поблизу Запорізької атомної електростанції, у випадку, якщо станеться аварія? Давайте так, за різними сценаріями. Ну, найбільш імовірно, що евакуація не знадобиться. Ну, в найгіршому випадку, то, який ми тільки що там описали, що якщо вони будуть мати змогу запустити реактор і його деякий час експлуатувати, то в даному випадку сценарії мають дуже більш широкий діапазон. Ну, може знадобитися евакуація. Ну, все одно не більше, ніж там 30-кілометрова зона, яка вважається максимальною зоною відселення при надзвичайних ситуаціях, при важких аваріях. А от скільки часу після такої ситуації, якщо просто припустити фігурально, не дай Боже, звісно, що таке станеться, потрібно буде на відновлення довкілля, середовища? Ну, це теж діапазон. Якщо це буде холодна аварія в лапках, яка буде пов'язана тільки з пошкодженням або сховищем матеріалів радіоактивних, або сховищем палива, то це буде достатньо локально і недовготерміново. Це декілька годин, навіть максимум діб. В випадку гарячої аварії з виведенням реактора на потужність, і це може бути, ну, більш тривалий період, ну, і накопичаться так звані радіоактивні продукти поділу, які є найбільш вразливими для населення і оточуючого середовища. Це короткоживучі, які накопичуються достатньо швидко і великої кількості. Ну, сьогодні, як я називав, їх практично можна згадати йод, який там всі згадують,
то йода сьогодні на Запорізькій станції немає практично. Ну, його там в мільярди разів менше, ніж при працюючому реакторі, тому він ніякої небезпеки не собою не являє, якщо блоки не працюють. Тому захищатися від йоду немає ніякої потреби. Ну, а відомо, що там до 50% всіх дозових навантажень, якщо відбувається аварія на працюючому ядерному об'єкті, типу ядерний реактор, те саме від так званих короткоживучих ізотопів, це йод і радіоактивні благородні гази. Їх сьогодні немає, тому і наслідки будуть там в сотні, в тисячі разів меншими, ніж при працюючому реакторі. Будемо сподіватися, що ситуація все ж буде залишатися під контролем. Ми дякуємо вам, пане Володимире, що долучилися, роз'яснили ситуацію. Я нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був завідувач відділення атомної енергетики Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України Володимир Борисенко. Далі розмову продовжимо в студії. Як убезпечити себе та що робити у випадку радіаційної аварії? Про це сьогодні поговоримо з завідувачкою обласного центру радіаційної безпеки та медичної радіології клінічної лікарні імені Мечникова, експертка за напрямом рентгенологія, докторка медичних наук, професорка Фаїна Кулікова в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада вас чути. Тож, пані Фаїно, скажіть, будь ласка, як діяти у випадку оповіщення про радіаційну аварію, що в першу чергу необхідно робити? Звісно ж, якщо вже нас повістили, що сталася радіаційна аварія, необхідно одразу ж зайти до приміщення, якщо ви на вулиці, щільно закрити вікна, двері, вимкнути вентиляцію. Заздалегідь ви маєте підготувати вдома кількаденний запас води. Їжу треба запакувати в пакети або покласти до холодильника чи до шафи. Якщо ви деякий час вже знаходитесь вдома, потрібно робити вологе прибирання будь-якою водою. Вода водопроводна чи колодязна для цього підходить. Безпечно. Але пити безпечно. Але пити треба тільки щільно закрити заздалегідь підготовану воду. Ну, далі ви маєте слухати оповіщення з якихось офіційних джерел чи ДСНС, як себе поводити надалі. Тільки що ми з вами чули, що сподіваємося на те, що евакуація не буде потрібна, але про всяк випадок треба все підготувати до евакуації. І з медичної точки зору там обов'язково мають бути ліки, які ви завжди використовуєте, запас води, запас їжі, також щільно закритої, запакованої. Ну і, звісно ж, документи і все інше з одягу, що ви забажаєте за потрібне. Пані Фаїно, скажіть, от, будь ласка, який час після аварії, будемо сподіватися, що цього, звісно, не станеться, не можна виходити з дому на свіже повітря? Знову ж таки, сценарії різні. Так, сценарії ми почули різні. Тому і відповідає. Доки це не буде дозволено офіційними повідомленнями, краще не виходити. Але якщо вже дуже потрібно, за нагальної потреби ви маєте вийти. Ну, доїхати, треба, скажімо, з роботи додому, якщо вдома малі додому, діти, то куди ж діватися, треба якось їхати. Так, то треба знайти верхній одяг, якийсь плащ, обов'язково прикрити голову. Ну, як ще ж рекомендують гумові чоботи та рукавички, де ж ми їх зараз візьмемо? Але якомога щільніше себе прикрити, а коли вже приходите додому, увесь цей верхній одяг зняти, запакувати в пластиковий пакет. Якщо можете залишити за дверима, то добре. Якщо ні, то відкласти подалі від домашніх усіх своїх. Якщо є можливість, прийміть душ. Якщо це неможливо, хоча просто гарно вимити з милом
обличчя, руки. Ну і надалі отакі собі водні процедури дуже показані, якщо кудись вийшли чи що-небудь. Домашні улюбленці, їх же теж не можна обов'язково забрати додому. Як же там ви з ними будете вигулювати, не вигулювати, на вулицю виходити не слід. Ви говорите, що вода для купання є абсолютно безпечною. Не можна сказати абсолютно. Але якщо навіть в якийсь зовнішній резервуар потрапить радіоактивний пил, ми з вами зараз розглядаємо теоретичні сценарії. Сподіваємося, що цього не буде. Але якщо він навіть потрапить до якихось зовнішніх джерел, це буде дуже розбавлене і для наружного зовнішнього використання, для миття себе, посуду, підлоги, чи ж як щось подібного, тобто особливої небезпеки для людини не становить особливої небезпеки, але підкреслюю, пити тільки чисто. Так. Ключове питання. Йодид калію. Чи треба його приймати? Чи треба його приймати у перші години? Багато різної інформації шириться в інтернеті, і знову ж таки ми розуміємо, що все залежить від сценаріїв, якими будуть масштаби катастрофи. Розкажіть, будь ласка, що оце з цим робити? Таки ви дуже точно сформулювали ключове питання. Його мені задавали з перших часів, як тільки почалися розмови про можливий теракт, друзі, родичі, пацієнти його задавали усі. Тож, кажу, насправді інформації в інтернеті можна побачити дуже багато і дуже різні. Навіть деякі офіційні рекомендації теж між собою розрізняються. Але вважається, що приймати йодид калію, таблетовані йодид калію, необхідно лише після попередження влади, коли це буде офіційно запропоновано. Він діє 6 годин до та 6 годин, його розумно приймати 6 годин до та 6 годин після надходження хмари радіоактивного пилу. Його жодним чином не треба приймати заздалегідь або після. Після шести годин? Так. В деяких джерелах кажуть не пізніше 14 годин, бо далі це вже буде не на користь, а на шкоду, або 24 годин. Ну, для себе треба зрозуміти, от як попередили, наказали, запропонували, прийняли один раз певні дози, далі я скажу, йодиду калію. І або якщо ви не почули, вам передали, ви прийняли трохи пізніше, 6 годин після надходження радіоактивного пилу. Розрізняється інформація щодо застосування спиртових розчинів йоду. Так, дуже багато такої інформації. Дуже багато. Йодну сітку робити і таке інше, і розбавляти з водою. Чи доречно це? Так. В одних джерелах кажуть, вкрай, якщо вже ніяк немає можливості прийняти таблетований, то можна спиртовий розчин йоду для дорослих. До 40 років, це ми зараз ще скажемо, 1 мілілітр на пів склянки води чи молока, а дитині робити йодну сітку. В інших джерелах кажуть, ні, жодним чином не потрібно. Хочемо почути думку професіонала-спеціаліста. Так, я вважаю, що великої шкоди, якщо ви все ж таки застосуєте той водний, даруйте, будь ласка, спиртовий розчин йоду, великої шкоди не буде. Чи буде велика користь – це інше питання. Але якщо вам так спокійніше, то нехай. Ну, а все ж йодна сітка, як її треба робити? Уточніть, будь ласка, це на все тіло дитині? Ні, чи як? Невеличку. Там невеличка кількість. Це, даруй вас, не треба на все тіло. Так, я хочу, будь ласка, я хочу підкреслити ось ще. Оці всі
різні погляди, ми їх читаємо, ми їх чуємо, ми щось про це думаємо. Але от що таке не треба робити, будь ласка, прислухайтесь, не треба збільшувати дозу. Прийняти треба один раз. Я сподіваюся, що взагалі не буде потрібно. Але якщо вже скажуть, один раз і не більше. І зараз я поясню, чому. Ну, спочатку кілька слів про саме дози, а вже потім, чому не треба. Так от, дитині, немовляті до місяця, 16 міліграм таблетованої форми. Дитині до 3 років 32, підліткам 62,5, дорослій людині, тобто підліткам після 12 років до 40 людині 125 міліграм. Або якщо жінка після 40 років годує дитину, їй теж треба прийняти. Після 40 років щитоподібна залоза не накопичує радіоактивний йод. І якщо приймати йодід калію, він може заблокувати функцію щитоподібної залози. А це не є добре. Це зовсім не є добре. До того ж, є велика кількість протипоказань до прийому цього йодіда калію. Наприклад, ну, звісно ж, якщо щитоподібна залоза вже видалена. Або є гіпотиреоз, тобто знижена функція щитоподібної залози. Фурункульоз, туберкульоз, нефрити, деякі васкуліти, алергічні реакції на йод. Цим людям прийом не можна приймати. Не можна. Прийом йодіду калію – це не так собі. Випили вітаміни чи не випили. Так, це не вітаміни. Це досить серйозно. І тому ще раз підкреслюю. От як же влада наполягає, то один раз прийняти і все. Жодним чином не пити заздалегідь. Бо не робити собі шкоди набагато більше, яка може бути від, навіть якщо станеться радіаційна аварія. Як безпечно харчуватися, як пити воду ось у цей час після аварії? Так, ми з вами тільки що казали, що вода має зберігатися у щільно закритому посуді, їжа має бути запакована та зберігатися, якщо можливо, в холодильнику. Коли вам час їсти, ви протерли вологою серветкою той контейнер чи та ємність, в якій їжа та вода, відкрили і їжте собі на здоров'я. Розмовляти, які продукти краще запобігають дію радіації, це несерйозно. Особливо в умовах таких, про які тобто ми говоримо. Тобто хочете їсти більше вітамінів, їжте, це не завадить у будь-якому випадку і буде на тільки на користь організму. Да. Але ми не роздивляємося прийом, не розглядаємо прийом вітамінів як попередження якоїсь дії радіації. Пані Фаїно, зовсім небагато залишається ефірного часу. От чи є зв'язок між радіацією та онкологічними захворюваннями? І, власне, чи можна стверджувати, що після аварії на ЧАЕС діагноз онкологія стали ставити частіше? Звичайно. Ось це, на жаль, чиста правда. Оскільки в нас мало часу, я скажу загальні питання і те, що з власного досвіду. Звісно ж, дуже збільшилась кількість злоякісних утворень щитоподібної залози. Це зрозуміло. Ми казали вже про йод. А от що я можу, як я можу це проілюструвати? Моя докторська дисертація – променева діагностика захворювань та патологічних станів спинного мозку, хребта та периферичної нервової системи. Я дуже давно її захистила. І на той час одним з розділів моєї дисертації були злоякісні пухлини спинного мозку. В офіційній статистиці вони йшли разом із пухлинами головного мозку.
Тож мені довелося, щоб вилучити достовірні дані, просидіти в архіві дуже великий час. Це до Чорнобиля була досить рідка патологія. І усі хворі в Дніпропетровській області оперувалися в нейрохірургічному відділенні лікарні імені Мечникова. Тож я власними руками перелистала, передивилася усі історії хвороби цього відділення за 25 років, вилучила випадки злоякісних утворень спинного мозку і роздивилася статистику. Зробила графіки, діаграми і все таке інше. Так от можу сказати, після Чорнобильської АЕС через 4-8 років значно збільшилась кількість певних видів злоякісних пухлин спинного мозку. А коли я порівняла це із даними після Хіросими, це якраз дуже подібно було до діаграм появи лейкозів через 4-8 роки після вибуху в Хіросимі. Вже потім, через 8-10, в Хіросимі були раки, а в нас певні види злоякісних пухлин спинного мозку. Оцю статистику я маю доповідати достовірно. Дякуємо вам, пані Фаїно, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Дякуємо за роз'яснення. Все ж будемо сподіватися, що ситуація буде залишатися під контролем. Так. Моє улюблене прислів'я – лякай мене, Боже, але не карай. Тож сподіваємося, що все закінчиться нашими розмовами отак у студії. І нам не доведеться це робити насправді. Фаїна Кулікова, завідувачка обласного центру радіаційної безпеки та медичної радіології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, сьогодні була в гостях у студії. Побачимося вже у п'ятницю.